це ялинка на хрестини. Вставляю куратку. Губерські хлопці грають. А що ти казав на Україні? Сильника, да? Да, да, да.
Ти ще з Усіпсу? З Усіпсу тут буває? Oh,
У мене запаска, я знаю, в мене... Надя, вважай, не приводне хлопа. Де ви? А де машина? Ви з ким сидите? А з ким сидите? Thank you.
України, на Україну, на весь колос, де колись у Чорнобилі. Ласточка, шишка, радуга.